Народний фронт Арсенія Яценюка несподівано переміг на парламентських виборах 2014-го. Але тріумф був дуже недовгим. Про що була ідеологія фронтів Яценюка та яка їхня реальна ефективність, ви дізнаєтесь в цьому відео. Це проєкт про історію української політики «Згадати всіх». І сьогодні на порядку денному – Народний фронт. Оскільки огляд Народного фронту неможливий без постаті Арсенія Яценюка, то почнемо з короткої біографії його політичної кар'єри. Ще під час навчання в університеті в Чернівцях він стає співзасновником юридичної компанії та працює на посаді її президента. На межі сторіч демонструє швидкий кар'єрний стрибок – від консультанта кредитного департаменту до радника, а згодом і заступника голови правління банку «Аваль». На відміну від більшості політиків-професорів, Яценюк дійсно добре навчався та свої успіхи здобув завдяки своєму розуму. Це перша причина. Друга же причина полягає в тому, що Арсеній Петрович дуже швидко збагнув важливість міжособистісних стосунків. По-перше, завжди є десь стосунки. Були ж хороші особисті стосунки, вони до сьогоднішнього дня залишаються. Наприклад, земляк Яценюка Геннадій Москаль. «Не сотворі собі куміра!» Написано в Біблії. До 2000 року займав посаду начальника головного управління МВС у Криму. І це аж ніяк не вплинуло на старт політичної кар'єри Яценюка у тому ж таки Криму на посаді міністра економіки. А те, що Геннадій Москаль потім приєднається до фронту змін, теж ніяк не пов'язано з їхнім знайомством. Є у нас достойний кандидат. Звісно, до призначення Яценюка в уряд Криму долучилися і інші його земляки. Але я думаю, що загальний принцип ви зрозуміли. У 2003-му Арсеній Яценюк пішов на підвищення у Київ, ставши першим заступником голови НБУ. Тогочасний голова Нацбанку Сергій Тігіпко, хоча ще не встиг злитися з Януковичем. У зв'язку зі злиттям сильної України і партії регіонів, ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на дівочому? Дякую. Але він був керівником виборчого штабу легітимного, тому Яценюк на півроку став керувати НБУ. Наступні півроку він працював заступником голови Одеської ОДА у згаданого минулому випуску про СПУ Василя Цушка. А у вересні 2005-го Арсеній Яценюк був призначений міністром економіки України. Хоча вже у травні наступного року новообрана Верховна Рада відправила уряд у відставку. Після відставки з посади міністра економіки перспективного вундеркінда взяв під своє крило Віктор Ющенко, призначивши його заступником голови секретаріату президента. І коли Верховна Рада двічі відхилила кандидатуру Володимира Огриска на посаду міністра закордонних справ, Ющенко висунув кандидатуру Яценюка. І за того проголосувала якась небачена кількість депутатів – 426. І знову ж таки, внаслідок політичної кризи 2007-го перебування Яценюка на чолі МЗС було нетривалим. Але вже після наступних виборів у парламент він стає головою Верховної Ради і на цій посаді зміг протриматись майже рік. В той час Яценюк починає дипломатично лавірувати між Юлією Тимошенко та Віктором Ющенком. Він завжди намагався, принаймні з проєвропейськими політиками, не переходити межу, завжди залишаючи для себе простір для маневру. Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк! Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу! Перший фронт Яценюка розпочався у 2009-му, майже одразу після його звільнення з посади спікера. Тоді він очолив партію «Фронт змін», яка до цього називалась «Демократичний фронт», а ще до цього – «Народна трудова партія». Не вірте, дорогі українці, брехні. На президентських виборах у 2009-му Арсеній Яценюк зайняв четверте місце, отримавши майже 7% голосів виборців. Він випередив свого колишнього керівника та діючого президента Віктора Ющенка. Наступного року фронт змін формулює мету партії – побудову країни динамічного сталого розвитку, у якій буде втілено європейські цінності свободи, рівності, справедливості і тому подібне. Така мета тотожня образу Яценюка як молодого, проєвропейського, інтелігентного, ліберального політика. І поступово фронт змін почав залучати до себе відомих постатей, готуючись тим самим до виборів 2012-го. А що вони зробили в своєму житті? Але плани Яценюка скоригували ув'язнення Юлії Тимошенко. Він побачив в цьому чудову можливість очолити об'єднання партії Тимошенко-Батьківщини з його фронтом змін. Хоча деякі депутати від Батьківщини вже тоді почали щось підозрювати і навіть направили листа до Тимошенка із застереженнями щодо такої співпраці. За підсумками
парламентських виборів об'єднана опозиція отримала в загальній кількості 101 місце. Лідером фракції був обраний Арсеній Яценюк. Одразу після цього перший фронт Яценюка почав сипатись. Ще в квітні 2012-го, після об'єднання з Батьківщиною, Яценюк підкреслював, що фронт змін існував і буде існувати далі. А вже через рік на партійному з'їзді фронт змін ухвалили рішення про ліквідацію партії та злиття з Батьківщиною. Це ще одна брехня. Враховуючи ув'язнення Юлії Тимошенко, Яценюк та Турчинов поступово перебирають на себе лідерство у партії. За даними «Дзеркала тижня», якби вибори проводились у 2012-му, Яценюк би впевнено переміг у другому турі Януковича. Тому проти лідера об'єднаної опозиції була задіяна масова кампанія з дискредитації. Іноді Януковичу помагали і корисні дурні. Арсеній Петрович, візьміть морковку! Вручаю вам. Щоб я тобі її... От Володимира Хорошо. Петрова вам приветик. Під час подій Євромайдану та Революції Гідності Яценюк часто виступав зі сцени. І один його виступ в піковий момент революції йому й досі регулярно згадують. Підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Це не Яценюк. Куля в лоб! Куля в лоб! Куля в лоб! Так, після цих слів Яценюк не пішов разом з народом на барикади, а сів в авто і поїхав. Але я не знаю, невже не можна було за ці роки якось адекватно прокомунікувати, сказати, що ну ось був такий емоційний порив, я його відчув, захотів надихнути людей, трошки перестарався, а потім сів у авто і продовжив політичне вирішення питання. Ну, так, це теж не дуже ідеально, але набагато краще, ніж просто відмовчуватися. А потім було друге легендарне відео розмови з Тимошенко по телефону. Юля! Юля! І тут вже повірити у щирість Яценюка дуже важко. Особливо, якщо зважати на те, що він перехопив у Юлію Тимошенко керівництво її же партії, доки та була ув'язнена, та по суті вона ставала його головною конкуренткою. Хоча, можливо, в той момент він відчував щиру радість. Людина не може жити подвійними стандартами. 27 лютого 2014 року Верховна Рада проголосувала 371 голосом за призначення Арсенія Яценюка прем'єр-міністром України. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов зазначив, що це рекордна кількість голосів за історію голосувань кандидатур на цю посаду. Через небажання Юлії Тимошенко поступатися першим місцем у списку Батьківщини, Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов разом із левою часткою Батьківщини створили другий фронт Арсенія Яценюка – Народний. Також засновниками партії стали командири батальйонів територіальної оборони. Рекламна кампанія Народного фронту була побудована у воєнному стилі. Доволі дивною виглядала трансформація Яценюка з інтелігентного ліберального політика в суворого, рішучого політика, що виступає за вступ до НАТО. Особливо, якщо згадати його заяви з березня 2014-го. Так, він намагався дипломатичним шляхом зупинити російську агресію, але все одно його перевтілення виглядає ну дуже різким. Тож, що з себе представляв Народний фронт? Давайте розглянемо на прикладі першої десятки партії. А хто ці люди? Перше місце – Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, голова політичної ради партії. Тут це зрозуміло. Вітаю всіх. Друге місце, несподівано, Тетяна Чорновол, громадська активістка та журналістка, радниця міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Зараз Тетяна Чорновол воює проти Росії у складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. І тільки третю ракету я попала. Третім був Олександр Турчинов, також відомий як Кривавий пастор. Призначення Кривавого пастора, Кривого Кривавого рубля, да. То я вважаю, що це просто співпадіння. Да. Четвертий – Андрій Парубій, екс-секретар РНБО, майбутній віце-спікер та спікер Верховної Ради. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене. П'ятий – Андрій Тетерук, командир батальйону «Миротворець». Шісткою був Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Якщо складно, бери відповідальність. Видиш опасність, защити слабого. Так, були часи, коли Авакова асоціювали з порядком та справедливістю, а не з нечистою силою. Сьоме місце – Вікторія Сюмар, журналістка та громадська активістка. Вона була співзасновницею руху «Чесно», який вже під час її депутатства зафіксував у неї наявність незадекларованого елітного маєтку. Херту
тут сидить. Восьме місце у серійного депутата В'ячеслава Кириленка. Це вже був шостий успішний похід в Раду для нього від четвертої за ліком партії. Дев'ятою списку була Лілія Гриневич, майбутня міністерка освіти України. Про неї навіть цікавих мемів немає. І замикає десятку Юрій Береза, колишній командир поліцейського спецбатальйону «Дніпро-1». Зупиніться! Я ж кажу! Колеги, зупиніться! Та то Шуфріч, нащо було його взагалі зупиняти? Несподівано для всіх, Народний фронт переміг на виборах 2019-го. Нехай відрив від БПП був всього лише в одне депутатське місце. Але разом із мажоритарниками у блока Петра Порошенка було значно більше місць у парламенті. Батьківщина на чолі з Тимошенко втратила майже 20% порівняно з минулими виборами, коли лідером був Яценюк. Настав час поговорити про джерела фінансування партії. Бо, на жаль, Україна ще далека до того, щоб партії фінансували виборці. Від приватних донорів Народний фронт отримав 5966 гривень. Уся ця сума надійшла єдиним платежом від депутата Народного фронту Олександра Присяжнюка. Це і смішно, і сумно одночасно. Сам же Яценюк ще за часів фронту змін заявляв, що партію фінансують 28 різних депутатів. І враховуючи контекст, коли партія може залежати від одного-двох олігархів, це здається меншим злом. Проте у різний час із фінансуваннями проєктів Яценюка найчастіше пов'язували Фірташа та Пінчука, а зараз за нього взявся зовсім інший олігарх. Я ніколи би собі цього не міг дозволити. Варто зазначити ще один момент. На об'єктивність оцінки діяльності Арсенія Яценюка та Народного фронту дуже сильно вплинула масова російська пропаганда проти прем'єра. Намагання закарбувати асоціацію Яценюка як брехливого, слабкого та кумедного політика вилилось у купу мемів та відео, де Яценюк зображується у різних совєтських фільмах, порівнюється з кроликом та усіляко принижується. Вершиною російської кампанії проти Яценюка стала заява глави слідчого комітету РФ, що прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк воював у першій чеченській війні. Ба більше, він навіть був нагороджений вищою нагородою Джохара Дудаєва «Честь нації». Цю заяву потім підтверджував прес-секретар Путіна Пєсков. Хоча б зараз би такі наративи Кремля пішли б тільки на користь іміджу Яценюка. Не переходіть цю межу. І, можливо, Народний фронт та Арсеній Яценюк змогли би витримати удар. Але паралельно з російською кампанією проти Яценюка почали створювати власні кампанії, ображені політтехнологи та навіть союзники з коаліції. А потім послідували заяви від бізнесмена та депутата-втікача Олександра Оніщенка, що Петро Порошенко витрачав по 3 мільйони євро в місяць на дискредитацію Яценюка. Звісно, команда прем'єра вхопила за ці свідчення в надії, що вони допоможуть зберегти хоч якийсь рейтинг, але вже було занадто пізно. До цього додайте і той факт, що 9 депутатів від Народного фронту були фігурантами антикорупційних розслідувань. Найбільше на цьому фронті відзначився Микола Мартиненко. Але він якраз таки і був, скоріш за все, одним з тих 28 бізнесменів, про яких згадував Яценюк. Тому за нього трималися до останнього. Тож, які здобутки приписують уряду Яценюка? Скасування позаблокового статусу України. Мораторій на перевірки приватних підприємців. Перемога над Росією у Стокгольмському арбітражному суді. Створення НАБУ та НАЗК, закриття російських ТВ-каналів, а також обов'язкове декларування статків держслужбовців. Вірте тільки фактам. А факти в тому, що більшість цих досягнень були або умовами підписання асоціації з ЄС, або умовами для отримання безвізу з тим ж таки ЄС, або вимогами для отримання чергового траншу від МВФ. Тобто виконання чітких прописаних умов від Євросоюзу та МВФ уряд Яценюка приписував собі за досягнення. Хоча по факту не виконати ці умови вони просто не могли, бо це могло призвести до дефолту та пішло всупереч з ідеалами Майдану. Звідси і взялись ці високі, як для українського високопосадовця, 62% виконаних обіцянок. Звідси і з тактично продуманих формулювань обіцянок. Зараз я вам поясню. Не переходіть цю межу. Якщо політик обіцяє, що Україна вступить до НАТО, то оцінити ефективність його обіцянки дуже просто. Обіцянка виконана, якщо вступила, і не виконана, якщо не вступила. Але якщо сформулювати обіцянки, як сприяти зближенню України та НАТО, налагодити співпрацю з Північноатлантичним альянсом, то критерії успіху будуть значно розмитішими. Це навіть не популізм.
Схожим чином склався і 100% рейтинг виконаних обіцянок Народним фронтом. По-перше, їх усього 12, а виконати 12 обіцянок за час парламентської каденції, ще й перебуваючи у коаліції, погодьтеся, не дуже складне завдання. По-друге, у цій же статті з моніторингом виконаних обіцянок зазначено, що Народний фронт часто формулював їх у дусі «сприяти чомусь» і тому подібне. Але ж для партії це тепер привід пишатися своєю діяльністю і розмістити гордий банер «100% обіцянок виконано». Звісно, виконати те, що від тебе очікує та навіть вимагає українське суспільство – це крок уперед. Ну, якщо порівнювати з попередниками. Ще раз попереджую. Але чи є це саме досягненим, а не єдиним можливим варіантом дій у тих обставинах, що склалися, питання риторичне. Я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Згодом Народний фронт об'єднався з партією тогочасного прем'єра Гройсмана, щоб разом не піти на парламентські вибори 2019. Партія хоч і продовжує своє існування, проводить з'їзди, але вже навряд чи піде на вибори під цим брендом. А Яценюк завів собі нового друга, який пройшов шлях від такого ставлення до Яценюка. Ну, коли білборди Арсенія Яценюка бачу, який він герой, как он НАТО приблизил, как он спас Украину. Я не понимаю, честно. Вот в этот момент я еду, я искренне, я к нему плохо отношусь. До такого. И я его зауважал, а со временем и полюбил. Арсения Петровича Яценюка – грандиозная личность. Грандиозная. И как вы думаете, что вплинуло на такую зміну риторики Гордона? Якщо коротко, то гроші. Якщо детально – гроші Ахметова. Яценюк, Гордон і Ляшко сформували тріумвірат гостів на каналі Ахметова. Після повномасштабного вторгнення Гордон з Яценюком утворили альтернативний матчодует Арестовичу та Фейгіну, проводячи спільні стріми. В той час Арсеній Яценюк давав інтерв'ю західним ЗМІ, CNN, BBC та багатьом іншим. І в цих інтерв'ю він демонстрував міцну та послідовну українську позицію. Russian economy have to be undermined. Russian military have to be cut off of economic and financial and energy supply. There is no other option for us. Steven, I want to reiterate once again. So, the only answer we have is a strong resilience and unity of the Western world and Ukraine. Shipment and delivery of lethal weapon to Ukraine. І судячи з усього, через налагоджені стосунки Яценюка із західними партнерами, у країнах Заходу склалося дещо перебільшене враження щодо впливовості Яценюка на сьогоднішню політику в Україні. Але чи може Арсеній Яценюк повернутися у велику українську політику? Шанси на це не дуже великі, але на відміну від героїв мого попереднього випуску, вони в нього є. Не слід забувати, що Яценюку лише 49 років, і він цілком може дочекатися сприятливих для себе умов, враховуючи його зв'язки та стосунки. Ну, по-перше, завжди є десь стосунки. Були ж хороші особисті стосунки, вони до сьогоднішнього дня залишаються. Зовнішня політика в першу чергу базується на стосунках. А ці умови можуть настати як і під час післявоєнної відбудови України, так і через якийсь час внаслідок розчарувань від цієї відбудови. І тоді хтось може згадати прем'єра-фахівця, людину, яка виконала більшу частину своїх обіцянок. Але чи повернеться вона в велику владу чи ні, залежить тільки від нас із вами. Не вірте, дорогі українці, брехні. Вірте тільки фактам. Друзі, як вам відео? Не забувайте ділитися своїми враженнями та ставити вподобайки, якщо вам сподобалось. А також можете підписатись на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Якщо ви не бачили минулий випуск про соціалістів, раджу переглянути його. Скоріш за все, він вам теж сподобається. На цьому дякую вам, що додивилися до самісінького кінця. І до зустрічі. Хто такий президент? Хто я?